Ворог продовжує обстріли, артилерійський не припиняє, від мінометів до самоходок, градів, танки працюють, постійно їхня аеророзвідка висить в небі, вони коригують удари своєї арти, намагаються знайти наші позиції. Вчора вони там ходили, вони постійно ходять в піхотні атаки під прикриттям бронетехніки. Вчора теж ходили, але в результаті їхньої атаки і наші її відбили, ще й відбили росіян одну позицію. Якби зараз більше такі тактичні там є пересування, просування, але на загал більше ініціатива за ворогом, вони намагаються зрізати ту територію, яку відбили українські воїни під час другої половини 23-го року, намагаються вони встановити вогневий контроль над певними ділянками і вибити нас з опорних пунктів, де засіли наші побратими. До речі, яку вони бронетехніку використовують для прикриття своєї піхоти під час спроб штурму? Бойові машини дистанта, танки, причому це модернізовані з новими системами захисту проти наших протитанкістів, проти дронів. Якби це основна бронетехніка, під якою. Ну і плюс вони, до речі, як завжди, росіяни, вони ж все крадуть. Вони вкрали нашу тактику перекидання піхоти на пікапах. Їм дуже, я вам казав, десь місяць чи півтора назад, що їм підвезли більше сотні пікапів і внедорожників сюди на Запорізький напрямок, вони теж їх використовують для перекидання і БК, і піхоти на ті позиції. Піхоти у них багато гине, тому що вони просто тупо гонять на штурм. Це можуть бути звичайні мотострілки, мобіки, які там офіційно типу, записані якісь десантно-штурмові підрозділи, але насправді це просто піхота, віжонабрана, яку гонять для того, щоб досягти якихось там мікроскопічних 10-метрових успіхів. Є повідомлення, що в Печерському районі є влучання в нежитлову будівлю. Підрозділи екстрених служб прямують на місце. Повідомив про це київський міський голова Віталій Кличко у своєму телеграмі. Повертаємося до розмови. Пане Костянтине, скажіть, будь ласка, наскільки зараз збільшилася кількість атак зі сторони російських військових і коли вони почали це збільшення? Скільки приблизно зараз в середньому атак за добу ви помічаєте в вашому підрозділі? Ну, не менше 4, точно. Я ж кажу виключно за ті ділянки, де наші хлопці стоять. Вони крайні 2 місяці активізували атакувальні дії, коли у нас була там погода така, що промерзало все і підсихало, то вони намагалися перед тим максимально вибити нас, видавити, для того, щоб далі вони потім починають рити, капувати, закріплятися. Відповідно, така десь у них тактика постійно йде. Вони спочатку артою накривають декілька годин, потім йде піхота на штурм під прикриттям бронетехніки, впівдронами працюють по нам. Якщо у них десь там вдається якийсь опорник відбити, одразу туди залазять, закріплюються, капуються, мінують це довкола себе. Десь тут, ну, прогризають. Якщо раніше, я ж кажу, ми прогризали в минулому році їхні позиції, зараз вони, тобто дзеркально їхня тактика повторює наші дії.